Понад 560 чоловіків з Чернігівщини призвуть на строкову службу на місяць пізніше. Про це Суспільному розповів заступник обласного військового комісара Вадим Лільчицький. За його словами, це пов'язано з карантином. Нагадаємо, вчора, 23 березня, президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким терміни весняної призовної кампанії перенесли з квітня-червня на травень-липень. Ми повинні були призвати на строкову військову службу придатних чоловіків віком від 18 до 27 років, які не мають права на відсрочку. В кількості близько 561 чоловіка. З них до Збройних сил України близько 280 чоловік, до Національної гвардії близько 175 чоловік, до Державної спеціальної служби транспорту близько 43 чоловік, Державної прикордонної служби України – близько 54 чоловіків. Крім того, на місяць перенесли терміни, коли мають звільнитися військовослужбовці, що нині проходять строкову службу, сказав Вадим Лільчицький.